Спортивні форми, стильні лінії і яскравий дизайн – це новий Меган хетчбек. До речі, саме Рено створив перший хетчбек – тип кузова, так популярний сьогодні в Європі. Це був Рено 16, який почав вироблятися в 1965 році. Меган створений в рамках нової стратегії дизайну компанії Рено «Квітка життя». Меган втілює дві пелюстки – любов, привабливий дизайн, і робота, авто для ділових людей. У порівнянні з попереднім поколінням, новий Меган придбав більш спортивні і збалансовані пропорції. Він став довшим і нижчим. Ширша колісна база і укорочений передній звіс надають зовнішності динамічності. Тепер Меган можна впізнати з першого погляду. Денні ходові LED-вогні з новим фірмовим стилем, контуром у формі літери S, а також задні LED-вогні на всю ширину автомобіля підсилять експресивність дизайну і підкреслять його унікальну індивідуальність вдень і вночі. Пари Full LED, які доступні у якості опції, значно покращують видимість в темний період, тому що вони на 20% потужніші, ніж галогенові. До того ж, лампочки LED майже не вимагають заміни. В Україні Меган хетчбек пропонує такі двигуни. Бензиновий – 1,6 літрів, 115 кінських сил. Бестселер компанії Renault – 1,5-літровий дизельний двигун потужністю 110 кінських сил, пишається низькою витратою пального. Бензиновий турбодвигун 1,2 літри потужністю 130 кінських сил запропонує характеристики атмосферного двигуна 1,6 літрів. А для любителів більш гострих відчуттів ми запропонуємо версію GT з турбодвигуном бензиновим об'ємом 1,6 літрів потужністю 205 кінських сил. Керувати потужністю під капотом допоможе коробка передач EDC. Це преселективна роботизована 6- або 7-ступенева коробка передач з подвійним щепленням. Її конструкція дуже схожа на конструкцію механічної коробки, але при цьому вона дарує комфорт автомату. Передачі перемикаються за частки секунди настільки швидко, що водій не відчуває цього моменту, а лише плавне, без ривків прискорення. До того ж, EDC надає можливість ручного вибору передач. Застосування коробки передач з подвійним щепленням забезпечує зниження витрат пального та високу розгінодинаміку. Новий ключ-карта Renault виглядає стильно, ультрасучасно і дуже елегантно. Але вам ця картка потрібна хіба що для того, щоб похизуватися своїм новим гаджетом. Відчиняти і зачиняти двері ви можете і без неї. Ваш Меган відчує ключ, навіть якщо ви сховаєте його у кишеню. Інтер'єр автомобіля – сучасний і стильний. Матеріали обробки салону якісні і приємні на дотик. Комфортні сидіння охоплюючого типу. Структура ідентична сидінням в новому Espace і Talisman – моделях преміум-сегменту в лінійці Renault. Як завжди, в автомобілі є місця для зберігання. Ось, наприклад, відділення для смартфона або ключа з покриттям проти ковзання, підстаканники, діаметри яких регулюються, зручний бардачок. Меган хетчбек став більш комфортним для пасажирів заднього ряду сидінь у порівнянні з попереднім. Він став трохи ширшим та за рахунок збільшення колісної бази збільшився простір для ніг. Задній ряд сидінь складається в співвідношенні 1:3 і 2:3. Багажник також став трохи більше, ніж у попереднього Мегана. Він достатньо просторий, щоб завантажити багаж. Крісло водія зручне, бокова підтримка забезпечить стабільне положення. А зі шкіряними сидіннями ми пропонуємо функцію масажу і електрорегулювання поперекової зони. Зліва на ручці дверей ви можете заблокувати задні вікна, скласти чи відрегулювати дзеркала. До речі, передні і задні електросклопідйомники доступні навіть в базовій версії Мегана. Залежно від версії, в автомобілі є автоматичне стоянкове гальмо. Воно стильне і звільняє багато простору. Стильний і сучасний бортовий комп'ютер відображає всю інформацію, необхідну для водія. Від стандартної до інформації навігації, аудіосистеми, систем допомоги водієві. За допомогою перемикачів на кермі ви можете перегортати меню бортового комп'ютера, відповідати на телефонні дзвінки в режимі «Вільні руки» завдяки вбудованій системі Bluetooth, яка, до речі, є во всіх версіях Мегана.
встановлювати швидкість для круїз-контроля, а також керувати деякими функціями, якщо ваша версія Меган не обладнана AirLink-ом. Меган хетчбек втілює хай-тек риси в дизайні і технологіях. В залежності від версії, на центральній консолі розміщений стильний і технологічний екран мультимедійної системи AirLink 2. Новий AirLink 2 з екраном 7 або 8,7 дюймів, як в цьому автомобілі, пропонує нову ергономіку навігації. Це ваш центр управління автомобілем. Ви можете навіть читати смс-повідомлення, слухати музику зі своєї флешки та обирати фотографію для свого профіля. Тільки коли ви керуєте автомобілем, все ж таки краще стежити за дорогою. Завдяки AirLink 2 ви можете створювати до 6 персональних профілів налаштувань. Зафіксувати маршрут, обрати улюблені радіостанції, стиль і колір бортового комп'ютера, положення дзеркал і сидінь, якщо дозволяє комплектація. Це так само просто, як користуватися вашим смартфоном або планшетом. Нові технології дарують вам унікальну можливість налаштовувати автомобіль під свій стиль і настрій. В цьому допоможе ексклюзивна система Renault Multisense. Вона координує роботу всіх систем автомобіля в дорозі і дає можливість адаптувати функціонал автомобіля до бажань водія. Реакції звук двигуна, перемикання передачі, жорсткість керма, підсвічування салону і бортового комп'ютера, стиль відображення інформації. Всі ці функції поєднуються в одному з 5 режимів – еко, нейтральний, персональний, спорт, комфорт. Це наче 5 абсолютно різних автомобілів. Кожному зі стилів відповідає свій колір бортового комп'ютера, центрального дисплея і контурного підсвічування салону. Говорячи про технології, хочу зазначити, що версія Megane GT оснащена інноваційною та ексклюзивною технологією Full Control з керованими 4 колесами. Це унікальна пропозиція в сегменті C зі спеціальними налаштуваннями від інженерів Renault Sport. Ця технологія оптимізує маневреність і керованість в умовах міста – завдяки підрулюванню задніх коліс. Залежно від комплектації, для комфортного водіння в Мегані встановлені підігрів передніх сидінь, підігрів керма, задній парктронік або камера заднього виду. Камера покаже вам коректний напрямок руху, а звуковий сигнал попередить про наближення до перешкоди. Меган хетчбек отримав в Європі максимальну оцінку по безпеці – 5 зірок Євронкап. Це означає, що в автомобілі є все для безпеки. Всі версії Megane оснащені системою ESP, яка допомагає утримувати траєкторію руху автомобіля, системою контролю тиску в шинах, бортовому комп'ютері або мультифункціональному екрані ви можете побачити поточний тиск в шинах. Система також просигналізує про втрату тиску в шинах, якщо вона здулася, або в разі проколу. 12 сенсорів постійно відстежують навколишню ситуацію і попередять водія при виявленні автомобіля в сліпій зоні. В дзеркалі заднього виду загориться індикатор. З Megane парковка стає схожою на гру. Система сама обере потрібну траєкторію і допоможе припаркуватися. А водієві залишається тільки керувати педалями газу гальм, а також перемиканням передач. Потрібно тільки слідувати підказкам системи. Якщо ви бажаєте зекономити пальне або піклуєтеся про те, скільки СО2 викидає в атмосферу ваш автомобіль, покладіться на режим «Екомод». При активації цього режиму налаштування двигуна оптимізується для більш економної і стриманої їзди. Рух стає більш плавним, прискорення менш динамічним. Тобто ваша їзда стає більш безпечною, а також знижується знос гальм, шин і двигуна. А щоб економія не здавалася нудною, ви можете збирати бали і вирощувати дерево. Тахометр з екозоною та індикатор стилю водіння у вигляді деревця в вашому бортовому комп'ютері покажуть, наскільки вправно ви економите. Листочки виростають, якщо ви їдете економно, тобто у вас знижуються викиди СО2. А в меню AirLink 2 ви можете подивитися звіт про поїздку, а також поради, як оптимізувати витрати пального. Дизайн і технології працюють для створення повного комфорту і задоволення від водіння. Системи допомоги водієві зроблять ваше керування безпечним і легким. Потрібно припаркуватися? Ця функція водія тепер передана сучасним технологіям. Персоналізуйте свій Megane завдяки Multisense і Renault AirLink 2. Технологічний Megane подарує цілу гаму яскравих вражень.
Новий Меган хетчбек запрошує вас насолодитися їздою і знов відчути смак реальних емоцій. Розбуди свою пристрасть з Рено Меган. Ми запрошуємо вас до офіційної дилерської мережі Рено в Україні, щоб протестувати Меган. Щоб відчути, потрібно спробувати.